Це суспільна студія проєкту сьогодні головне з директором комунального підприємства Хмельницький аеропорт Валерієм Сорокою з'ясуємо, наскільки реальне втілення задумів, які були представлені нещодавно в Хмельницькій обласній державній адміністрації, як дві концепції розвитку литовища. Пане Валерію, добрий вечір. Рада добрий вас бачити вечір. в нашій студії. Ми з вами вже зустрічалися і говорили про майбутнє, і незважаючи на те, що є певні питання, які належать ще вирішити, ви були налаштовані досить оптимістично. Чи залишається оптимізм? Ви знаєте, хотів би відзначити те, що сьогодні оптимізм залишається і працювати сьогодні завдячуючи позиції. Обласного керівництва і міської керівництва з кожним роком стає все більше, але втілює той ентузіазм, що сьогодні ми маємо шалену підтримку в обласній державній адміністрації, сьогодні ми маємо підтримку в обласній раді, депутатському корпусі, і сьогодні ми маємо підтримку Хмельницької міської ради. І до цього проекту відновлення нашого аеропорту вже підключилися і депутати Верховної Ради від Хмельниччини і депутати. Ну, дехто з них були на презентації так. двох концепцій розвитку е, аеропорту. Е, ця презентація відбулась тиждень тому, 23 грудня. Е, оці дві концепції е, що це таке? І е, поговоримо більш детальніше про них, а поки наскільки це. Важливе і значиме для нас це дуже важливий для нас документ. Це дуже важлива робота. Ця робота була непроста. Вона була проведеним державним підприємством Держзовнішінфом от, і і подала на розгляд нашому керівництву розгляд перспективних план наших дій. І, скажу відверто, що і, за останні три роки спілкуючись з депутатами. Обласної ради і попереднього скликання, і нинішнього скликання депутати задають правильне питання: куди ж ми рухаємося, який же ж нас має бути аеропорт, яка концепція розвитку нашого аеропорту? Тому що ми з вами не один раз в цій студії говорили про те, що сьогодні, не дивлячись на фінансову проблематику, сьогодні все-таки відділяються кошти із обласного бюджету, і з міського бюджету із державного бюджету на відновлення нашого литовища. Але депутати місцевих рад хотіли бачити, куди нам треба рухатись. Робота ця, вона не проста. Вона Фахівці Міністерства економіки України працювали на цій концепцією майже півроку. Вони збирали з різних джерел різну інформацію, вони аналізували ринки як пасажирських, так і вантажних перевезень. От і сьогодні проаналізувавши всю... Динаміку і тенденції розвитку авіації, як в Україні, в Європі, в Азії і світі, вони сьогодні запропонували нашому керівництву два концептуальних варіанти розвитку нашого підприємства. Ви розумієте, якщо для порівняння сказати, аеропорт в нашій області один. І провести аналоги з сусідніми аеропортами сьогодні дуже важко, і порівнювати сьогодні немає дорешності і немає цих перспектив, тому що кожний аеропорт шукає свою нішу в авіаційній діяльності, в тому числі і не винятком є і наше підприємство. Тому ми шукаємо ті варіанти, які можуть бути в перспективі цікаві як і для авіакомпаній, як і для бізнесу, і як і для розвитку нашого регіону. Тому я завдячуючи працівникам підприємства, але хочу сказати, що це були за ініціативи турецьких авіакомпаній, які готові сьогодні інвестувати фінансовий капітал в розвиток нашого підприємства. Але хотів би зазначити те, що сьогодні я не один раз тут і перед нашими слухачами і глядачами я неодноразово акцентував увагу на те. Що за останні два роки наш аеропорт стає цікавим. І приємно те, що сьогодні різні бізнес-підприємства, бізнес-компанії готові сьогодні фінансувати розвиток нашого підприємства. Але тут стоїть інше питання: що це буде обходитись для нашого бюджету? Що це буде вартувати нашим платникам податків? Що від цього отримує обласний бюджет? І саме головне. По якій ж формі сьогодні працювати? Тому що не секрет є те, і я теж неодноразово наголошував: вина частка відновлення аеропорту сьогодні полягає на злітно-посадковій смузі. А злітно-посадкова смуга, як ми знаємо, це є об'єкт державної форми власності. Який не віддається ні в концесію, який не надається ні в оренду, який сьогодні не продається. І на ньому заробити гроші І, не можна. Ну, ні, він є основним інструментом для зароблення коштів, тому що безлітно посадкові літаки не будуть сідати, oh, але він залишається в власності держави. І сьогодні інвестори дивляться на момент інвестування в капіталу вкладень, відновлення злітно-посадкової смуги. І вона залишається державною формою власності. Сьогодні люди всі рахують кошти, і це не так просто. Тому після даної зустрічі, яка відбулася в обласній державній адміністрації, створюється робоча група, яка буде детально працювати над аналізом запропонованих концептуальних варіантів розвитку нашого підприємства. І потім провівши ряд перемовин консультацій. Будуть прийматися рішення, яким же ми шляхом будемо йти. Я наведу єдиний приклад. Якщо хто звернув увагу, сьогодні запропонований варіант з довжини злітно-посадкової смуги від 2900 до 3500. А в нас 2,200 двісті. А в нас 2,200. і проєктну кошторисну документацію ми розробляємо на 2700 з продовженням. Тому стоїть питання: в нас є територіальні можливості, але там земельні паї. І вони сьогодні розпайовані. Хто сьогодні займається земельними питаннями, розуміє проблематику вирішення цього питання? І як ми будемо, ми повинні і тут дати відповідь на питання, як ми вирішимо земельне питання. Ну, ви частково вирішували вже це питання. Ми, ми земельні питання вирішували ті, де в, в період з 12 по 17 рік були забрані земельні ділянки, які належали аеропорту, і ми в судовим. За рахунок судових процесів ми їх повернули. А тепер для того, щоб збільшити довжину, нам треба добирати додатково землі, ті катрі тому... раніше були розпайовані. І тому тут питання до без підтримки росошанської територіальної громади, без їхнього депутатського корпусу, без виваженої ну, представте, якщо нам треба приблизно вести розмову з 65 пайовиками, і з них два сьогодні не погоне погодиться. Які ми можемо запропонувати далі концепцію розвитку, uh -huh. тому вирішення нашої проблематики залежить від нашої згуртованості, і тут там, ми повинні відкидати всі амбіції, і ми повинні об'єднуватися, щоб мати такий інфраструктурний проект. Тому що як і для влади, як і для бізнесу, так і для наших громадян розвиток нашого аеропорту – це є той. Інструмент, який буде давати можливість успішно розвиватися громаді, про значення аеропорту для Хмельницької громади говорив Олександр Семчишин, міський голова, і е, на цій зустрічі, яка відбулась, його говорив і наш е, голова Хмельницької обласної державної адміністрації. Але е, наскільки можна вважати у ці концепції, які були представлені, ну таким. Теоретичним, теоретичною працею, і наскільки ця теорія далека від реалій. Ви знаєте, далека від реалій була позиція в 2017 році, коли ми з вами не вірили в відновлення взагалі аеропорту. Але була команда людей, яка вірила в цей проект. І ми починали з 17-го року з мінус 6,3 мільйона гривень. Заборгованість підприємства під, перед різними кредиторами. Але ми в цю ідею повірили і ми почали працювати. Тут стоїть, на мою думку, доречно ставити питання необхідності чи доречності цього проєкту. Я би ставив, скільки нам треба часу для того, щоб його вирішити. Ми повинні цим займатися і повинні його вирішити. Ну, будемо вважати, що це вже такий досить суттєвий крок. Да. Давайте зупинимося на цих двох концепціях. Нам більш докладно розкажіть про одну і другу. Ви знаєте би, я би сьогодні би мені я не є такий великий фахівець в авіації, де були задіяні працівники, які аналізували і готували цю концепцію. Тому ця концепція свіжа, вона складається із трьох таких томів. А ви як звернули увагу? Голові обласної державної адміністрації там подарили гарний том розвитку так, так, нашу, так. тому що там і міститься конфіденційна інформація, яку сьогодні не можна, і вона не може бути розголошена. О, тому ми, ми сьогодні вивчаємо. Я не хотів би робити скороспостижних висновків, тому що я можу помилятися. О, але те, що ми вже маємо біля чого об'єднатися і рухатися вперед. Безперечно, як показало життя, ми сьогодні повинні робити ставку на вантажні перевезення. Це є наша це. Географічна, друга концепція це здається, є. Так? Ви розумієте, що є два шляхи тут розвитку, але маючи вже невеликий досвід, працюючи в авіаційній діяльності, я хотів би мати не я би, а я хотів би, щоб наша область мала підприємство, яке буде заробляти на себе кошти. І пандемія цього показала. Аеропорти, які ставлять ставку на пасажирські перевезення, це є фактор, на який ми не можемо вплинути. І сьогодні пасажиропотік впав на 70%. А утримувати аеропорти, ну повірте мені, це сьогодні непросто і це сьогодні дорога Тому би, на мою думку, головне завдання було, і що ми сьогодні робимо? Uh -huh. От. Враховуючи, ми будемо став. Моя така позиція, ми повинні ставити на перспективу вантажного пасажирського аеропорту. Тобто пасажири під час пандемії не літали, а вантажі як возили, Перевозили. так і так. перевозяться. І, це... і воно фінансово позитивно буде відображатися на господарській діяльності підприємства. Ви зазначили, що робоча група. Створюється, яка буде далі вивчати ці концепції, напрацьовувати -на шляхи втілення Адаптувати. цієї концепції до нашого підприємства, угу. тому це концепція, це план. Але я навів приклад лише тільки одне по земельній ділянці, і питання непросте. як ми його будемо вирішувати. Це знов треба збирати фахівців, розробити концепцію. Йти до людей, збирати людей, uh -huh. людям пояснювати, як люди це сприймуть. І потім uh -huh. от люди сприймуть сьогодні, що ми готові десь обмінятися. Десь інші знайти варіанти вирішення земельних питань. Ми завтра скажемо, ми готові йти на концепцію 2900, довжини з літному посадку. Так. якщо ми з вами не вирішимо, що би я сьогодні б не розказував, би? без вирішення цього питання ми не зможемо рухатись далі. Чи навіть викупити ті ділянки це теж додаткові проводити. Правильно, ви кажете, це теж є варіант, який дає можливість вирішити це питання. Тоді стає друге питання: за рахунок чого будемо викупляти? Так, так. за рахунок бюджету. Обласного чи за рахунок державного бюджету, тому що завтра депутати обласної ради поставлять питання: злітно-посадкова смуга чия? Державна. Державна. А що ми повинні витрачати кошти з обласного бюджету? Але аеропорт потрібний більше кому? Області. Тому тут, а ви розумієте, стільки проблемних питань. Тому я би не хотів би сьогодні сказати, що іменно отак буде, але я думаю, що за перший квартал 2022 року. Ця робоча група напрацює, врахує всі зауваження, всі пропозиції, які сьогодні тут сказані. От я думаю, тоді вже керівництво в області, я думаю, воно чітко скаже, яким ми пояснимо і депутатам обласної і міської ради, яким ми шляхом будемо йти. Тому що е сьогодні стане питання: ми хочемо пасажирських перевезень. Давайте ми поставимо собі інше питання, яких ми хочемо? Регулярних чи чартерних? От. Ви зазначили це, колишній міністр інфраструктури Владислав Криклій не бачив перспектив для розмитку Хмельницького аеропорту. І більш того, він сказав, що для цих аеропортів трафіку просто не буде, тому що вони доволі близько розташовані до аеропортів і інших міст. І якщо це будуть не Ну, тобто, треба визначитись, чи то будуть регулярні рейси, чи то чартерні, але вони в будь-якому випадку, ну, він назвав це дуже просто, я його зацитую. Ну, дивіться, щоб аеропорт виконував тільки влітку чартерні рейси в Туреччину, а на зиму в Єгипет, це, мені здається, марнотратство. Чи змінилася думка нинішнього? Олександра Кубракова, наступника Криклія, чи змінилась думка стосовно майбутнього? Ну, ви майбутнього? знаєте, я думки позиції міністра інфраструктури не знаю. Це би відповідав би заступник голови обласної державної адміністрації, який безпосередньо з ними працює і з ними спілкується, але на позицію криклія. Я маю теж свою критичну, не повинен, тому він не довго міністром працював. Да? Так. О, тому я не думаю, що сьогодні міністр Криклі повинен за Хмельничан вирішувати питання, чи потрібний на Хмельниччині аеропорт, чи не потрібний. Я для порівняння наведу лише одну аналогію. Я був нещодавно за рахунок Асоціації аеропортів. Ми вивчали досвід роботи Талінського і аеропорту і такої регіональної, як Тарту. Ви знаєте, скільки в Естонії проживає людей? Тисячу мільйон п'ятсот громадян. Нашій Хмельницькій області Оплес, скільки хорується? Мільйон триста. В Естонії сьогодні два аеропорти. Сьогодні Талін, столиця Естонії, в ньому проживає півмільйона Громадян на Смельницькому проживає образно берем 300 тисяч. Так. І сьогодні в Естонії працює два: один регіональний, один центральний на таку область як Хмельницький. А пан Криклій розказує, що аеропорта Хмельницькому не треба. Ви знаєте, я би на його думку би отого от можливо часто зміна міністерств. Я не хочу їх критикувати. Хай люди роблять те, що сказав пан Криклій, але я переконаний одному. Не можуть бути аеропорти, схожі один на одного. Нам не треба сьогодні в Хмельницькому аеропорт з бориспільськими терміналами. Нам не треба сьогодні Хмельницькому аеропорт, такий як сьогодні. Прекрасний аеропорт в, в Львові. От, якщо хто звернув концепцію, ми сьогодні в концепції ставимо питання на 450 тисяч пасажирів в рік. Я попрошу показати, у нас є візуалізація тої концепції. А поки вас запитаю, ви говорили про пасажиропотік у 500-700 тисяч на рік. Так. Ви так і дотримуєтеся. Безперечно, цей... але я хотів би, щоб ви мене правильно розуміли, давайте ми будемо рахувати пасажира не той, який вилітає з Хмельницької області. А той, які в перспективі, і прилетить Хмельницька область. Uh -huh. Чим наша Хмельницька область? Ви подивіться, як сьогодні розвивається туризм. Ви подивіться сьогодні розвиток сатанов, ви подивіться сьогодні наш Каменець-Подіс. Ви подивіться, що робиться в Меджибужі. От і сьогодні місто маленько Умень. Я наведу вам інформацію. Сьогодні знайшли інвестора, куди літають е, хасиди. І вони сьогодні не хочуть ні в Борисполь, ні в Жуляни, ні в Черкаси, а вони в Умані сьогодні розробляють концепції іменно для цього заходу будівництва аеропорту. А ми можемо роз, ну, спілкуватися, чи аеропорт чи не треба. Може його і не треба, я з багатьма теж погоджуся з такою позицією. Вони мають право на таку позицію. Але давайте тоді подивимось, як розвиваються ті міста, які не мають такого інфраструктурного проекту. Нова пошта для чого тут побудована? От про нову І вона пошта, сьогодні так. створює вже свою авіакомпанію. Сьогодні побудовано сьогодні. Ну ви не дивуйтесь Хмельницький так? Дніпро, Дніпро Ні, Хмельницький. Дивіться. Ви про це говорили? Ні, дивіться. Сьогодні керівництво нової пошти, я не можу за них говорити плани, але вони створюють авіакомпанію для великих міжмагістральних перевезення вантажів між Китаєм, Азією, Канадою, Америкою. Вони вже визначили, хто уважно читає, там чітко сформовано, що їхні літаки дальномагістральні будуть здійснювати перевезення вантажів в Бориспіль і Львів. Uh -huh. А далі куди вони мають літати? Uh -huh. Не буде ж сьогодні боїнь, який перевозить 120 тонн вантажу, сідати тут. Хоча це да, в перспективі теж треба робити. А які літаки у нас зможуть? Е Дивіться, знов залежить сідати. від того, яка буде в нас довжина злітно посадкової смоги, які ми створимо технічні можливості. Тому я не хотів би сьогодні забігати під великі вагові боїнги uh -huh. чи вантажні літаки. Давайте ми почнемо показ маленьких. А маленький крок, це ж те, що ми з вами робимо. Ми в цьому році провели сертифікацію з злітно-посадкового майданчика з використанням штучної злітно-посадкової смови 1200 на 42 Це дає нам приймати літаки марки 4 l 410 ті, які будуть задіяні перевезення вантажів не лише по маршруту Дніпро-Хмельницький, а їхні літаки можуть будуть літати і з Хмельницького на Львів, і з Одеси до Хмельницького, і інші моменти. Тому. Така інфраструктура, ми ж не можемо сказати, що сьогодні нова пошта тільки буде літати з і все. Але і ми стараємося бути в вирі цього проекту, який буде давати гарні перспективи для нашого аеропорту. І тим не менше, ви кажете, що не хотіли би так дуже забігати наперед. Але е, зацитую повідомлення із нашої обласної адміністрації, де е, от вони е, описали, е, що таке. Концепція, перша з цих концепцій, орієнтована на реконструкції існуючого аеропорту та створення пасажирського терміналу і невеликого вантажного відділення, що власне, і робиться зараз. І друга концепція передбачає будівництво нового терміналу, оновлення злітно-посадкової смуги, облаштування вантажного відділення, тобто перетворення аеропорту у великий вантажно-пасажирський хаб, аналогів якому у нашому регіоні немає. немає. Що це за хаб? І роз розкажіть нам, що це означає для нас і що для цього треба. Давайте хай це залишиться ваше питання інтригою після роботи робочої групи, тому що знаєте, слово не горобець, вилетіло і завтра будуть цитувати, розказувати, угу. і все. Це дуже велика праця, тому що для створення вантажного хаба сьогодні треба великі території, тому що хаб це ж не тільки злітно посадкова смогу, це... а хаб Складування... це вантажні складові складова. Де ми зможемо розмістити, як ми зможемо розмістити, що ми для цього можемо використати. Тому що я знову повторюся, сьогодні хто їде біля нашого аеропорту, всі бачать по периметру, як наш аеропорт що? Вигораний, посіяний і розпайований. Так. Хто ж з цього часу робив? Невже в нас на прекрасній подільській землі не було де більше розпайовувати земель? Але хтось ж це ж рішення приймав? Я радий в тому, що сьогодні, знаєте, я би не міг би. Три-чотири роки назад сказати, що якась така була позиція в облдержадміністрації сьогодні. Там Прекрасна команда, сьогодні вони працюють. Сьогодні в них є контакти з депутатами Верховної Ради. Депутати мають стосунку відношення і до міністра інфраструктури, мають і до кабінету міністрів. Налаштування їх бойове. і Я думаю, що з їхньою підтримкою ми будемо пробувати. Ми не можемо зараз сказати, який він у нас буде, тому що ми рухаємося в виріс часу, який постійно змінюється, і змінюватися будемо ми. Тому от ми тільки зробимо так. Я сьогодні не хотів би цього зауважити. Знаєте, колись ми з вами зустрілися після однієї сесії обласної ради, і е, вона була досить емоційною. І там якраз йшлося про виділення коштів для е, аеропорту. Е, ну там виділили кошти і все, але е, якось було таке враження, що ну, не у всіх депутатів було розуміння необхідності. Вкладення коштів інвестування в, в аеропорт. Потім долучилася до інвестування, і міська рада виділили кошти і вже ну, трошки державний рух бюджет вже держав, в цьому році 20,5 мільйонів. Дали побудована прекрасна дорога. Ці кошти якось використовували. Крім є дорога вже до. Безперечно З зупинкою, навіть автобусу. Так. Е, злітно посадкова смуга, е, оця 2200, вже закінчені роботи. 1200. Я сказав, ми сертифікувалися 1200. 1200. На е, що ще зробили? Що, що для того, щоб хоча б е, трохи наблизитися до тих амбітних планів? Ви знаєте, я хочу подякувати депутатам за мужність і хочу подякувати тим, які сьогодні критикують, які сьогодні не хочуть виділяти кошти, тому що це стимулює мене ще краще працювати. Тому тільки позитивний результат переконає їх зовсім в інших позиціях. Але я чому сказав за їхню мужність? Сьогодні, ви знаєте, ми останні два роки не живемо в простих умовах. Сьогодні обмежений бюджет обласної ради. І сьогодні та ситуація, які необхідно було потратити кошти на коронавірус, ви знаєте, що в нас сьогодні в області йде до завершення обласна дитяча лікарня. Ми єдиний обласний центр України, який не має дитячої обласної лікарні. Тому ви знаєте, мені важко щось вимагати від депутатів, щоб сказати, відірвіть від обласної дитячої лікарні, дайте на аеропорт. Але депутати все-таки мужньо приймають рішення, а ми стараємося працювати в форматі. Того фінансового ресурсу, який може виділити обласний і міський бюджет, і ми знаходимо, щоб за результатом цього фінансового ресурсу отримати наймаксимум позитивний результат, який буде давати аеропорту. Тому, ну, от заходимо ми з вами в магазин і висить шуба за 10 тисяч гривень, а у вас в кармані тисячу гривень. Щоб Ви купите буде? пальто за тисячу гривень. А на що будете чекати кращих часів? Так. Тому по такому принципі будемо працювати ми. Кращі часи наступлять, я це вірю і скажу єдине: аеропорти потрібні в кожній області. І не можна сьогодні ставити питань. Я хочу за наших сусідів сказати одну ремарку. Багато до мене скептики дзвонять: от Вінниці дали на реконструкцію. Да? Я хочу сказати, а ви знаєте, в якому році Вінниця зробила проєктну кошторисну документацію? У 2016-му. Угу. А гроші отримали в якому? У 2021 році. Тільки цього року. Ми сьогодні завершили розроблення проєктом кошторисної документації. Вона знаходиться на експертизі. До кінця січня, на початку люту, ми будемо мати експертні висновки, але ми вже хочемо гроші. Це, от те, що наказ від 20... набрав чинності 25 листопада про сертифікацію, чи про що ви маєте Ні, на увазі? Це ми сертифікували. Злітний посадковий майданчик з використанням штучно-злітно-посадкової смуги, який дає нам можливість у нас раніше використовувався ґрунтовий, у нас був злітно-посадковий майданчик з використанням ґрунтової злітно-посадкової смуги. Сьогодні ми використовуємо бетон, що дає нам можливість приймати в любу погоду літаків малої авіації. В тому числі літак Л410, його вава маса становить 5600, що теж відноситься до літаків малої авіації», Що ми в перспективі будемо і, задіювати в перевезенні вантажів для нової пошти? Дякую вам за розмову, пане Валерію. Як завжди бажаю вам не втрачати. Оптимізму, якого у вас достатньо, надихати своїм оптимізмом і ваших підлеглих, і тих, від кого залежить розвиток, відновлення, розбудова нашого аеропорту. І хай якнайповніше буде втілено, втілені плани, ті, які викладені у концепціях представлених, хай пощастить. У наступному році, який от-от уже -от настане. Я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з Валерієм Сорокою, директором комунального підприємства Хмельницький аеропорт, говорили про плани на майбутнє, про амбітні плани, але поки що до звершення намічного доведеться трошки почекати. Бо так, бо плани дійсно амбітні, але ми віримо, що так і буде. Дякую вам, на все добре. Я е, е, прощаюся з вами. До зустрічі в етері Суспільного Поділя.